Обстріляний Нью-Йорк, той, що на Донеччині. Раніше населений пункт звався Новгородський, але нещодавно йому повернули історичну назву. Зараз там побито осколками щонайменше 5 хат цивільних. Місцеві кажуть, обстріли були і раніше, але ще ніколи ворог не бив так зухвало, не по околицях, а по самому центру села. Олександр Моторний побував на місці. Надвечір четверга, коли один за одним поблизу Торецька почали здійматися стовпи білого диму, куди саме пішли ворожі снаряди, було ще незрозуміло. Пішла. Знання з'явилося вже за лічені хвилини. Дим, все, бігом, давайте, що случилося, глянули сюди, здесь та саме, тут уже стіна пробита, вже все. Вибухнуло у Нью-Йорку, на Донеччині. Коли ми приїхали, ще запах пороху був такий явний. Ворожий боєприпас влучив прямо у стіну одного з житлових будинків по вулиці Квітковій, зруйнував півоселі, розтрощив газогін. Господарю цього будинку без перебільшення пощастило, або якщо говорити категоріями нематеріальними, якщо хочете, Бог, можливо, відвів. Бачите, ікона у кімнаті висить просто у місці, куди влучив ворожий боєприпас. Чоловік цей має інше житло, мешкає саме там, а цей будинок лише нещодавно відновив після пожежі. Тепер, вочевидь, його щонайменше доведеться ремонтувати наново. Юнкер опинився на місці влучання одним з перших. Коли на власні очі побачив руйнування, перша думка була про непоправне. Дуже повезло і господарю, і сусідам, які були тут, тому що всі були не в зоні ураження уламків. Вибухова хвиля ударила на багато метрів довкола. Смертоносні уламки застрягли у металевих трубах та залізному паркані. Я була в пристроєній кухні, там як-то було окно пластикове, відкрите, нічого. Готувала, грала радіо. Слышу хлопок, виходжу, дверей нету, окон нету. Артилерійська навала тривала з півгодини. За цей час окупанти випустили майже чверть сотні артилерійських снарядів та з десяток важких 120-х мін. Дивіться, справа перельот був. Вибухало і на вулицях містечка, і на позиціях українських військових перед Нью-Йорком. Один снаряд прилетів буквально сюди в будинок, ще декілька прилетіло по наших позиціях. Один військовослужбовець зазнав опіків, зараз знаходиться в шпиталі. Наш військовий доволі сильно обгорів, кажуть побратими, та сподіваються, що під наглядом медиків він швидко одужає. У Нью-Йорку місцеві відбулися розтрощеним майном та переляком. Во дворі два таких металічних осколка, от це 122-го цього самого, попало. Ну, отак от дочка проскочила мимо. Була то навмисна атака по цивільних чи лише похибка ворожих коригувальників, наші військові ще аналізують. Можливо, це була неправильна коректировка вогню, можливо, це був вогневе враження саме цієї ділянки. Наразі чітко сказати, на жаль, не можемо. Тітка Люба твердить, у місто прилетіли зовсім не перші пристрілочні снаряди. Переконана, то була навмисна атака російських артилеристів. Спочатку бахкали там, а потім сюди. Ну тут уже такий був, що вже страшний. За понад 7 років війни у тоді ще Новгородське прилітало не раз. Стріляли окупанти переважно по околицях. Мало не у середмісті вибухнуло уперше за лічені сотні метрів від сховища отруйних відходів. Якщо попаде, все, хана буде. Хана вообще буде. Затакованого російськими окупантами Нью-Йорка, що на Донеччині, Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.